Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас 27 грудня, і мені прийшли новою поштою документи на мій новий трактор. Купив я його 3 листопада. Обіцяли зробити за 2-3 тижні. Вибачаюся, сів акумулятор, хотів зняти подробне відео про пакет документів, які дали, щоб поставити на облік і реєстрацію трактора, але, кажу, сів акумулятор і не вийшло. Прождав я від 3 листопада по 25 грудня цей пакет документів. Тому що я був 130-й на черзі. Коли купував я цей трактор, мені хлопці показували, що зошит, черга, бо цілий рік вони не робили, не було сертифікатів. Зараз почали робити. І робили по черзі. Я був 130-й, тому я прождав більше, ніж 2-3 тижні. Але сьогодні я вже отримав номер і свідоцтво про реєстрацію трактора. Все це обійшлося мені 2250 гривнів. Свідоцтво про реєстрацію це поставили на облік і зареєстрували трактор. Знімаю це коротеньке відео, бо багато хто пише і дзвоне, чи висилають ця організація, де ти брав трактор, пакет документів. Так, хлопці, можете не переживати, висилають. Але не сертифікат, а присилають тимчасові номера. Трактор вже поставлений у них на тимчасовий облік. Так пояснили, буде дешевше. В принципі, мені нема різниці, аби було дешевше і щоб воно було законно. Трактор введений, верніше, номерні ці знаки вже є. Ну да, дійсно, трактор введений в базу даних. Можна їздити спокійно, не переживати, що хтось спине і буде чіплятися, чому немає номерного знаку. Брав я цей трактор, Рівненська область, місто Сарни. Не обманули хлопці, прислали документи. Так, я вже маю такий номер. Бажаю всім своїм підписникам міцного здоров'я та мирного неба.